Для більшості населення, для більшості громадян, які вже отримували субсидії, вони будуть розраховані автоматично. Але є певна категорія осіб, які все-таки необхідно буде подати заяву до органів пенсійного фонду для того, щоб їм була нарахована субсидія на період, що не опалюється. Це в першу чергу ті особи, які не отримували субсидію в опалювальний період, це домогосподарства, в яких є внутрішньо переміщені особи, це у разі оренди житлових приміщень, це якщо в домогосподарстві проживає менша кількість осіб, ніж зареєстрована, і коли йде звернення за призначенням субсидій для придбання скрапленого газу, твердого та рідкого пічного опалення. Якщо ж звернення, якщо заява буде подана до кінця червня, то субсидія буде розрахована з 1 травня. Треба звернутися до пенсійного фонду, до будь-якого сервісного центру. Вони є в нас в кожному районному центрі. В місті Чернігові два сервісні центри. Один розташований за адресою Шевченка 162 і на Івана Мазепи 19. Люди можуть звернутися, подати заяву і декларацію, а також можна звернутися особисто або через поштовий зв'язок. Крім цього, можна скористатися веб-ресурсами пенсійного фонду, подати звернення через веб-портал електронних послуг пенсійного фонду, скористатися застосунком «Дія» можна. Крім цього, наші громадяни можуть звернутися до уповноважених осіб виконавчого органу сільської, селищної, міської ради, відповідно територіальної громади. Також можна звернутися до представників центрів надання адміністративних послуг.